Хмельницькі перевізники обурюються. Мовляв, міська влада ставить їх на межу виживання. Невдоволені вони і роботою журналістів. Кажуть, ті викривляють інформацію. У нас позиція була сказана на громадських зборах. Особисто ми переключили інформацію. Який конкретний сюжет ви бачите? Нагадаємо, у лютому рішенням виконкому вартість проїзду у маршрутках обласного центру змінили з 3 гривень до 3 гривень 50 копійок. Проте вже у вересні після зобов'язання антимонопольного комітету міські посадовці скасували лютневе рішення та змусили перевізників повернутися до попереднього тарифу, оскільки від зими ціни на пальне впали. В цьому рішенні було чітко і ясно вказано, що це тимчасово до прийняття регуляторного акту. Антимонопольний комітет чітко і ясно сказав, що змінення з 3 на 3,50 були незаконні. Втім, хмельничани тішилися новою ціною недовго. Після рішення суду проїзд знов став 3,50. Для порівняння, у сусідніх Рівному, Тернополю, Житомирі та Вінниці тариф 3 гривні. Проте перевізники мають пояснення такої ситуації. В місті Вінниці створена монополія, що ви знали, монополія електротранса, де всі платять тільки електротрансу. Раз на день. Встановлення тарифів зовсім інше. Взяти Житомир, там всі на газу. Кіровоград, всі на газу. Тернопіль, платять маршрутками дотацію. Одні є соціальні, другі ні. Деякі депутати вважають, вирішувати питання просто зараз не варто, адже тут, вочевидь, проглядається передвиборчий популізм. Це питання справді перенести на після виборів. І побачте, що після виборів чомусь до нього всі втратять цікавість. Перевізники і поготів переконані, кандидати у мери та депутати міськради хочуть попіаритись, а підвищення тарифів – справа абсолютно природна у державі з ринковою економікою. Дане питання на сьогоднішній день не стоїть оцього мізинця якого чи цього пальця, яке висисано незвісно звідки. Ми взагалі не повинні обговорювати це дане питання, яке не має жодного ні суспільного значення, ні для вас, ні для кого. Ви самі створили з цього політику. Натомість перевізникам нагадують про якість їхніх послуг, яку фактично ніхто не контролює. Стають поперек дороги. Це страшне, ніякого контролю перевезень в нас немає. Перегрузка. Постоянно. Нарушення. Він приїжджає з Озерний до центру, мені можна 10 разів забрати права. Нарешті голосування. Прошу визначати за голосування. За 40 рішення прийнято. Депутати більшістю голосів скасовують лютневе рішення виконкому. Отож, вже незабаром проїзд у громадському транспорті Хмельницького має подешевшати на 50 копійок. У маршрутках він становитиме 3 гривні, а в автобусах – 2,50. Проте, чи таки поставлено крапку у цій історії, покаже час. Світлана Русіна, Максим Захарченко для інформаційного випуску.